Всім привіт! Сьогодні поговоримо про жорсткі диски і про програму, яка дозволяє їх перевірити і відновити. Я розумію, що в реаліях сучасного часу жорсткі диски поступово витісняються SSD-дисками, але все ж таки жорсткі диски залишаються актуальними і багато хто їх використовує. Тому якщо в процесі використання жорстких дисків ви помітили, що операційна система працює нестабільно, є проблеми із читанням і записуванням файлів на диск, то можливо на вашому жорсткому диску з'явилися проблемні сектора. Такі жорсткі диски варто перевірити спеціальними програмами, по можливості відремонтувати, продовжити їм термін життя, а можливо навіть і потрібно буде замінити на новий. Для перевірки і відновлення жорстких дисків є багато різних програм. Одна з таких самих популярних програм – це Victoria. Вона завоювала свою популярність тим, що вона проста в користуванні і безкоштовна. Використання цієї програми я буду показувати ось на цьому жорсткому диску. Це у нас портативний жорсткий диск від Seagate на 2 ТБ. Я його дуже давно використовую. Ось його смарт-інформація. Як бачимо, напрацювання в нього 36 900 годин. Стан самого диску добрий, як показує нам Crystal Disk Info, але є проблемні сектора, проблеми зчитування інформації. Тому зараз я запускаю програму Victoria. Скачати її можна в інтернеті, вона безкоштовна, тому все це показувати я не буду. Єдине, що програму потрібно запускати з правами адміністратора. По всіх налаштуваннях програми я розповідати не буду. Є багато дуже відео в інтернеті про цю програму. Я постараюсь розповісти дуже коротко і в основному те, що вам буде потрібно. В першу чергу вибираємо мову, з якою нам буде зручно працювати з програмою. Я вибираю українська. Перша вкладочка «Інфо» нам потрібна буде для того, щоб можна було вибрати жорсткий диск, з яким ми хочемо працювати. У мене тут два жорстких диска. Перший жорсткий диск це той, що є в ноутбуці. Він у мене на 1 ТБ. І зовнішній жорсткий диск на 2 ТБ Seagate. І з ним ми якраз будемо і працювати, тому ми вибираємо його. Коли ми вибрали цей жорсткий диск, зліва у нас відображається технічна інформація про цей жорсткий диск. На вкладочці Smart технічна інформація про стан жорсткого диска. Саме тут ми можемо побачити кількість секторів, які були переназначені, кількість проблемних секторів. Формально це та сама інформація, що і показує нам Crystal Disk Info. Але в Victoria чим зручно, що тут додавлені ось такі крапочки зеленого, жовтого і червоного кольору. Це дозволяє візуально помітити, з яким пунктом у нас проблеми. Якщо, наприклад, у нас ось тут зелені крапочки, то із цим пунктом проблем фактично ніяких немає. Там, де є жовті крапочки, то тут вже є певні проблеми і на ці пункти варто звернути увагу. Червоні крапочки, відповідно, це вже критичні проблеми, і тут потрібно вже думати про заміну жорсткого диска. Слідуюча вкладка, яка нам потрібна, це вкладка тестування. Саме на цій вкладочці ми будемо бачити стан секторів нашого жорсткого диска. І ще одна вкладочка, яка вам знадобиться в цій програмі. Вона знаходиться в розділі «Дії». Стерти всі дані накопичувача. Це вам можливо знадобиться в тому випадку, коли ви продаєте комп'ютер, ноутбук чи жорсткий диск або флешку. Зазвичай ви просто форматуєте її, стираєте всі файли і продаєте. Але річ у тім, що просте форматування не видаляє повністю файли з накопичувачів, і їх запросто можна відновити за допомогою різних програм. Тому щоб ваші файли не потрапили до третіх осіб, перед продажею варто повністю затирати всі дані із жорстких дисків. Для цього є багато програм, і також ця функція повного стирання жорсткого диска є у Victoria. За потреби можете її використовувати. Добре, а зараз давайте протестуємо жорсткий диск на биті сектора і одразу задамо команду програмі, щоб вона їх вилікувала.
Хочу ще швиденько сказати про те, що програма не зможе виправити помилки на жорсткому диску, якщо вони викликані механічними пошкодженнями самого жорсткого диска. Вона може виправити тільки програмні помилки. Тобто програма сканує жорсткий диск, виявляє проблемні сектора і замінює їх на резервні. Давайте вже перейдемо до тестування. Тут вам нічого не потрібно міняти. Залиште все на автоматичних налаштуваннях за умовчанням. Єдине, що вам потрібно виставити ось тут або ігнор, або замінити. Ігнор – це коли ви запустите сканування, то програма просто просканує жорсткий диск і виведе кількість секторів, які не читаються або які взагалі пошкоджені. Якщо ми виберемо замінити, то програма під час сканування постарається виправити проблемні сектора, які погано читаються, або взагалі замінити сектора тими секторами із резервної області, які є доступними. Під час сканування сектора в нас будуть відображатися ось в цій області. Результати сканування будуть відображені ось тут, у вигляді прямокутничків різного кольору. Якщо по-простому, то сектора перших трьох кольорів сірих, то це нормальні сектора, з ними проблем фактично ніяких немає. Зелений колір – це вже сектор, скажімо так, золотої серединки, він ще працює, але вже ближче йде до того, що його потрібно буде переназначити. Оранжевий і червоний сектора – це проблемні сектора. Програма під час сканування постарається їх виправити. Якщо неможливо, то замінити на резервні. І сектора, які позначені синім кольором, це вже биті сектора, вони взагалі не читаються і відновленню не підлягають. Вони будуть затерті і замінені. Запускаємо тест. Все, тестування пішло. До завершення у нас приблизно 4-5 годин. Тому що жорсткий диск на 2 ТБ і якби це дуже швидко не робиться. A few moments later. Програма закінчила тестування жорсткого диска. На все про все вона потратила 7,5 годин. Незважаючи на те, що в мене на цьому жорсткому диску напрацювання більше 36 тисяч годин, ніяких критичних помилок програма не знайшла. Маються сектора, які дещо повільно читаються, ніж інші сектора, але це поки що не проблема. Такі сектора в мене ось в основному в кінці жорсткого диска. На початку і всередині їх дуже мало. Але це вже, можна сказати, перший дзвіночок для того, щоб уже подумати про заміну цього жорсткого диска. Тому що ці сектора з часом перетворяться на жовті, червоні, а потім і на сині. В цілому це все, що я хотів розповісти по програмі Victoria, по основних її функціях. В підсумку, якщо ви активно користуєтеся жорсткими дисками, ще не повністю перейшли на SSD, то рекомендую програму Victoria для діагностики жорстких дисків. В деяких випадках вона навіть допоможе вам їх відновити і продовжити їм життя. На цьому все. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!